Thank you.
правда рука. Боже, Україну збережи. Виконує у супроводі духового оркестру хор старших класів. Керівник Анна Матрахова. Керівники оркестру Анатолій Вихованець. Радості чудових талановитих діток.
Дякую вам за увагу, за блиск добрих очей, за море гучних аплодисментів, котрі вказують на те, що концерт вам сподобався. Дякуємо і до нових!